Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Після ракетного удару по Тернопільській області в лікарнях досі перебувають 10 людей. Не було жодного тактичного чи стратегічного сенсу в цьому. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menyebut taktik dan strategi perang Rusia tak berubah. Zelensky mengklaim Kremlin sudah kehilangan lebih 30.000 tentara memasuki hari 108 perang. Mereka menekan di Severodonetsk, di mana pertempuran yang sangat sengit sedang terjadi. Dan mereka juga menekan ke arah Lysychansk, Bakhmut, Sloviansk dan sebagainya, kata Zelensky dikutip Tribun Timur Senin tanggal 12 Juni. Zelensky menyebut Rusia akan merebut Donbas lewat serangan cepat namun semua gagal. Bahkan Rusia disebut kewalahan karena mulai mengirim pasukan cadangan, pasukan tak terlatih ke Ukraina. Dan ini hanya berarti satu hal, Rusia dapat melewati batas 40.000 tentaranya yang hilang pada bulan Juni. Tidak ada perang lain dalam beberapa dekade. Mereka kehilangan begitu banyak, kata Zelensky. Menurut data Kemenhan Ukraina, Rusia telah kehilangan 32.150 tentara sejak awal invasi. Rusia juga kehilangan banyak artileri tempur, karena Ukraina bertempur untuk mempertahankan tanah airnya, sementara penjajah, apa yang dipertahankan, kata Zelensky. Протиракетної оборони, постачання таких систем було можливим і цьогоріч, і минулого року, і ще раніше, якщо чесно. Чи отримали ми їх? Ні. Чи потрібні вони нам? Так. Набралося вже 2606 ствердних відповідей на це запитання у вигляді різних російських крилатих ракет, які ударили по українським містам. По нашим містам, по нашим селам за час від 24 лютого. Це життя, які можна було би врятувати, це трагедії, які можна було би запобігти, якби до України дослухались. Ключова тактична мета окупантів не змінилась. Вони тиснуть у Сєвєродонецьку, там продовжуються дуже жорстокі бої, буквально за кожен метр. А також тиснуть в напрямку на Лисичанськ, Бахмут, Слов'янськ тощо. Російська армія пробує завести на Донбас резервні сили, але які в них можуть бути резерви зараз? Схоже, спробують кинути в бій слабо підготовлених строковиків і тих, кого зібрали за рахунок прихованої мобілізації. Російські генерали розглядають своїх людей просто як гарматне м'ясо, яке їм потрібно, щоб забезпечувати перевагу у кількості живої сили, у кількості військової техніки. І це означає лише одне: Росія ще в червні може перетнути межу в 40 тисяч своїх втрачених військових. В жодній іншій війні за багато десятиліть вони стільки не втрачали. Підготував звернення до Американського єврейського комітету. Сьогодні в Нью-Йорку почався глобальний форум, який організований комітетом. Це одна з найбільш впливових структур, яка дуже допомагає просувати рішення для нашого захисту. Закликав їх ще подвоїти зусилля, щоб ми отримали більше сучасної зброї, більше фінансової підтримки для нашої держави, щоб ми могли швидше закінчити цю війну. На тижні продовжую звертатись до парламентів країн-партнерів, зокрема до парламенту Чехії. Заплановано і багато переговорів різного рівня з нашими європейськими політиками. Щодня працюємо з Євросоюзом щодо кандидатського статусу для України, і нашою державою зроблено все заради позитивної відповіді. Питання лише в рішучості деяких європейських лідерів. Продовжимо роботу для полегшення доступу українських товарів на усі важливі ринки світу. Вже скасовані мита в торгівлі з Європейським Союзом. Сполучені Штати Америки вже застосовують безмитний режим для української сталі. Канада скасувала мито. Такий же режим запрацює найближчим часом з Британією. Очікуємо лібералізації торгівлі від Австралії. Сьогодні розпочалась міністерська конференція членів Світової організації торгівлі. Перед її початком
представники 57 держав зібрались на спеціальний захід солідарності з Україною. І я вдячний їм, кожному і кожній за це. А за результатами цієї міжурядової конференції дізнаємось, зокрема, і строки ухвалення рішення про торговельні послаблення для України. Ще від Швейцарії, від Норвегії, Ліхтенштейну, Ісландії. Тож тиждень буде серйозним, і я вірю, що будуть хороші новини для України. Дуже дякую всім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.